В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вітаю вас. Прийти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Так вирішили вчора учасники зборів в селі Урвена Здолбунівського району. Рішення підтримали усі зареєстровані 58 осіб, повідомив голова цих зборів Михайло Стецюк. При цьому зазначив, частина жителів села з цим не згідні. Це Свято-Казанська церква у селі Урвена Здолбунівського району. Її звели на початку 90-х років за кошти місцевого сільгосппідприємства та жителів села, пригадує тодішній голова підприємства Василь Більчук. Що я вирішив, щоб на кожному кладовищі побудувати каплички. От і ми починали з капличок. Тому що все-таки, коли похорон проходить, що все-таки от вже і відправу зробити за померлим, то виклали фундамент під капличку. Так, розміру я подумав, давайте будемо церкву. І батюшку запросив і зробили ще розмір, вівтар, і побудували церкву. Тим часом лояльні до Київського патріархату прихожани декілька років тому облаштували собі власне місце для богослужінь. Воно розташоване на другому поверсі поштового відділення. Батюшка з Застрозького району, він плавить в село Верхов, і ми його попросили, він приходить, ми так, і серед ночі, і вночі він відправить там, їде до нас. Перейти релігійною громадою храму з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Таке рішення прийняли учасники зборів, які відбулися вчора в цьому будинку культури. Рішення підтримали 58 осіб. Голова зборів каже, загалом розмір громади – 150 осіб з врахуванням жителів сусідніх сіл. Зібрались пару парафіян, прийшли по селі, попередили людей, що настільки хочемо збирати по такому питанню. Зустрічались з отцем Андрієм, теж його запрошували. Є люди, хворі, практично, що нога болить, що в таку погоду не можуть йти. І вирішили ще дозбирати представник з цієї сторони, об'їхати тих людей. Повторно потім обійшли по будинках, так? Ні, вже не пішли. Вирішили, що ні. Щоб достатньо. Зараз така пішла вже тенденція, що вже всі атрибути своєї незалежної церкви є. Вже люди теж цікавляться цим питанням і вже дозріли. Дозріло суспільство все це. Слава Богу, люди зійшлися з розумінням, молоді дуже багато. Секретарка зборів Катерина Тишковець викладає англійську мову, тож і зустрічаємо її в школі. Пояснює, дехто з присутніх на зборах не реєструвався та не голосував. Багато наших односельців виступали, пояснювали, яка ситуація в нашій країні, говорили і про Томос, і історичні дані. Також прийшли переважно прихильники Української православної церкви, прихильники, можна говорити, напевно, російської церкви в Україні. Не прийшло, було присутні тільки 3 чоловіки, але вони участі в голосуванні не брали, вони не зареєструвалися, просто встали і пішли. Частина жителів Урвени не прийшли на збори. Марія Кравець каже, на те не було благословіння настоятеля храму. Тож з прийнятим рішенням вона не згодна. Не треба спішити. Зробити так, як має бути, обійти з однієї сторони представник, з другої – хата в хату. І не боятися, не залякувати, і не підговарювати. Кожен свою думку має право висловити, а тоді з того виходить робити якісь висновки. Там були люди з Загреблі, які до нашої церкви не мають відношення, і були люди з Гульчі. Вони відношення мають, але якщо в законі написано, що має бути громада села, тобто які люди прописані, то ті люди в нас не прописані. 20 з чимось осіб в нас не прописані. Отець Андрій, настоятель Свято-Казанської церкви, телефоном пояснив, поки коментувати щось психологічно не готовий. Позицію Рівненської єпархії УПЦ МП озвучує її речник, архімандрит Герман. Каже, релігійна громада храму не брала участі в зборах села. Це питання про перехід вирішили ті люди, які рідко відвідують храм Божий. Настоятель храму, протоієрей Андрій Остап'юк, разом із своїми прихожанами, які належать до релігійного храму, залишаються у лоні Української православної церкви на чолі із блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Щодо подальших дій Рівненської єпархії у зв'язку з переходом громади села Урвена, архімандрит Герман говорити поки не готовий. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.
25,5 тисяч гривень штрафу – таке покарання призначив суд першому заступнику голови Рівненської райдержадміністрації Ігорю Грубому, якого обвинувачували у отриманні хабаря. Із судового рішення нам стало відомо, що чиновника судили за статтею зловживання впливом, хоча спочатку слідство інкримінувало йому отримання неправомірної вигоди. Ця стаття передбачає реальне покарання. Чому справу перекваліфікували, речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак пояснити не змогла. Вона зазначила, що Ігор Грубий свою вину у зловживанні впливом визнав повністю та уклав угоду з прокурором. Днями суд її затвердив. Його визнав вину у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання. У виді штраф в розмірі 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, а також позбавлення права обіймати посади у правоохоронних органах та на підприємствах, установах, організаціях, що пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій терміном на 1 рік та 6 місяців. Нагадаємо, першого заступника голови Рівненської райдержадміністрації Ігоря Грубого затримали у жовтні минулого року. Тоді його взяли під варту, але наступного дня за нього сплатили заставу у розмірі 281 тисячі гривень. І підозрюваний вийшов на волю. До слова, за вироком суду ці кошти йому повернуть. Ігоря Грубого обвинувачували у тому, що він вимагав та отримав 10 тисяч доларів за погодження та винесення позитивного рішення щодо забудови земельної ділянки на території Шпанівської ОТГ. Із оприлюдненого вироку суду нам стало відомо, що йдеться про масив у складі поселення Видумка. Це територія біля Рівненського зоопарку. Було розпорядження районної адміністрації по розробці детального планування. Там були пайки. Ми на виконкомі, там було десь до 20 чоловік, ми громадські обговорення проводили. То там, де було 7 гектарів паїв під садівництво, підведення індивідуального садівництва. Тобто, розумієте, вже фактично можна було би будуватися на тих землях. Голова Рівненської РДА Володимир Полубчук повідомив, що зараз всі документи на цей масив вже оформлені законним чином. Також він додав, що термін відсторонення від посади Ігоря Грубого закінчився, зараз він на лікарняному. Вирок суду в райдержадміністрації ще не отримували, тому чиновника не звільнили. Ми намагалися зв'язатися з Ігорем Грубим, але слухавки він не підняв. Проти 20-річного Дмитра Ільчука, який пробігся по машині патрульної поліції у Рівному і виклав відео інциденту в мережу інтернет, відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Вона передбачає відповідальність у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, чоловік сам зателефонував у поліцію. Деталі в матеріалі Юлії Друктейніте. 16 січня, вулиця Міцкевича у Рівному. На дах автівки патрульної поліції вистрибує хлопець і знімає цей момент на камеру. Відео інциденту з'явилося вчора у соцмережі Instagram. За словами заступника начальника управління патрульної поліції області Андрія Крутня, на момент інциденту машині патрульних не було. Надійшло повідомлення, що невідомі особи перебувають на даху кінотеатру «Україна» і вчиняють, можливо, протиправні дії або, можливо, можуть чинити суїцид. Відповідно, відразу екіпажем з останньої крайньої необхідності було залишено транспортний засіб про те, що казали, чому без проблискових маячків, і відреаговано дане повідомлення. М'ятини на даху авто патрульні помітили лише після закінчення зміни. Ми вже співставляли, в принципі, відеозаписи, які знаходяться в мережі інтернет Instagram, із тими слідовою частиною, де він вступав, відповідно. В принципі, ось, як ви бачите, вигін є, присутній, але однак конструктивно склалося, що в даному службово-транспортні є вигіни. Але якщо порівняти вигін з лівої сторони і вигін з правої сторони, то вони не є однорідними. Зрозуміло про те, що ті рапорти, які були написані працівниками поліції, вони будуть супровідним листом долучені до матеріалу кримінального провадження з метою встановлення об'єктивної істини у справі. Автором відео є 20-річний житель Гощі Дмитро Ільчук. Він ніде не працює і не навчається, а відео зняв заради популярності та просування свого власного каналу в мережі інтернет.
Просто хотілося зібрати багато просмотрів і хайпануть на Ютубі. Приїхав до Палацу Україна, і тоді я побачив машину і це зробив. Я сам подзвонив вже в поліцію і сам здався, сам признався, що це я був. Просто не хотів, щоб розшукували. За фактом хуліганства відкрили кримінальне провадження. Він понесе відповідальність відповідно до статті 296 Кримінального кодексу України. Нею передбачено відповідальність штраф у розмірі близько 17 тисяч гривень, це до 1000 неоподаткованих мінімумів, або обмеження волі на строк до 5 років. Юлія Друктиніта, Сергій Савта, новини ЮАРівне. На 1 мільйон 800 тисяч гривень оштрафували минулого року на Рівненщині підприємців, які продають алкоголь та цигарки. Про це повідомила завідувачка сектору комунікації Головного управління ДФС області Ірина Матвійчук. Серед виявлених порушень, зокрема, торгівля без ліцензії, відсутні або підроблені акцизні марки. Зафіксували один випадок продажу фальсифікованої горілки. Виявили 16 випадків реалізації алкоголю на розлив у торговельних точках, які не мають статусу закладів громадського харчування. А це, поряд з ліцензією на роздрібну торгівлю, є умовою продажу спиртного на розлив. Сьогодні кореспонденти ЮАРівне побували у магазинах і закладах громадського харчування міста. Заради експерименту купували алкоголь і просили документи. Це невеличке кафе біля центрального універмага. Нам наливають. А у вас є ліцензія на продаж алкоголю? А покажіть, будь ласка. Просимо ліцензію. Її нам не можуть показати. Ми міняли касовий апарат, і бухгалтер має її завтра забрати. А це магазин на залізничному вокзалі. Прохання налити виконують. Проте для того, щоб надати документи, просять чекати власника. Зараз приїде Григорович, директор, я йому подзвонила. Через 5 хвилин нам сказали, що директор не приїде. Нам показують ліцензію, але не показують документів про те, що цей заклад є закладом громадського харчування. А це магазин на вулиці Карнаухова. Тут горілку наливають із-під прилавка. Ну просто день народження. У мене було день народження, я пригостила. Руслан Савуляк, Олексій Бухало, Микола Штемпель. Новини ЮАРівне. Більше про порушення у сфері торгівлі спиртними напоями та тютюном дивіться о 19:25 у програмі «Тема дня». На телеканалі ЮАРівне гостем студії буде завідувачка сектору комунікації Головного управління ДФС Рівненщини Ірина Матвійчук. Сергія Анощенка сьогодні поновили на посаді міського голови Вараша. Зробив це 8-й апеляційний адміністративний суд у Львові, скасувавши попереднє рішення Рівненського окружного адміністративного суду про дострокове припинення повноважень міського голови у травні 2018 року. Відновитися на посаді Сергій Анощенко намагався більше року. Зараз суд встановив, що це все незаконно. Але хто буде відповідати? Тут колективно безвідповідальність. Я міський голова, згідно цього рішення суду, міський голова весь цей час. Має бути виплата за весь цей період середнього заробітку. Я ще буду подавати в суд, щоб винні особи відшкодували. Але я не знаю, чи в Україні є така практика. От є 20 з лишнім депутатів, які прийняли протиправне рішення. Зараз міська рада має заплатити близько 200 тисяч за цей період, більше року. Хай звинних осіб держава стане. Що міська рада має з коштів громадян забирати? Ми зателефонували до міської ради Вараша, аби дізнатися думку про поновлення на посаді Сергія Анощенка у тимчасового виконувача обов'язків міського голови Олександра Мензула. Але нам відповіли, що він у відрядженні, а його заступниця знаходиться не на робочому місці. Нагадаємо, у грудні 2017 року депутати Вараської міськради достроково припинили повноваження міського голови Сергія Анощенка. За це тоді проголосували 23 обранці. Благодійна акція «Добро на Різдво» завершилась у Рівненському палаці дітей та молоді. Її проводили вже всьоме. Цього разу тут збирали гроші, щоб здійснити мрії 5 дітей. Це дітки з особливими потребами – Іван Петрушкевич, Тетяна і Микола Мамоти, а також Денис Дулюк, якого виховують бабуся з дідусем, та Ольга Шульга – багатодітна родина, якої нещодавно втратила маму. Сьогодні у ПДМі їм вручили те, про що вони мріяли – іграшки, флейту, велосипед та ноутбук.
Акція «Добро на Різдво» стартувала 19 грудня. Протягом місяця учні та викладачі ПДМу під час благодійних акцій збирали гроші, які пішли на купівлю подарунків. Я живу зараз з бабусею і дідусем. Мені придбали ноутбук. Коли я взнав, ну, до мене прийшов, сказав Назар, ну, до мене прийшов Назар Антонович, сказав, от ми хочемо, щоб ти взяв участь. Я погодився і першим я сказав, що я хочу, щоб іншим дітям якимось, може, більш яким потрібно щось, їм щось подарувати. Тобто це може бути одежа, якась там, може, якась інша допомога. Але мені сказали, що це, мабуть, точно мені. Ну, я вирішив, що мені щось треба таке для роботи, для навчання. Ми повинні це розуміти, що саме сьогодні ми повинні робити все для того, щоб їм було трішечки легше в цьому житті. Вони повинні відчувати, що вони потрібні, що за ними стоїмо ми і що ми завжди готові на допомогу. Кожен рік все більше оптимізму, тому що більше людей відгукується. Більше дітей в середовищі палацу, дітей та молоді хворіють вже на благодійність, і це здорово. Я дізнався від вчителя з інформатики, що треба зробити листівку. Загальну суму, зібрану під час акції в ПДМі, поки що не озвучують, адже, як зазначила заступниця директора закладу Наталія Кушева, благодійний рахунок не закритий і збір коштів триває. Рівненські школярі майстрували сьогодні листівки вітання до Дня Соборності України. Адресували їх знайомим ровесникам з Авдіївки. Майстер-клас ініціювала Рівненська просвіта і залучила до нього 60 учнів з усіх шкіл міста, у чиїх сім'ях під час візиту до Рівного гостювали діти зі Сходу. Більше розкаже Валентина Гордич. Рівненські школярі майструють листівки до Дня Соборності України. По лінії з'єднання у вас є такі невеличкі сердечка, які ви меншого розміру. І ви клеїте ось таким чином на синій колір жовту, а на жовтий колір синій, навпаки. Дизайн листівок розробила Тетяна Примачек. Державні кольори – це жовтий і блакитний. Щоб передати сутність свята, воз'єднання країни, використали серця. Ну і те, що об'єднує голуб мира, такий на ній символ використали. Коли воно ще й закривається, вона теж має знов серце. Участь у майстер-класі беруть учні, у сім'ях яких торік на Різдво гостювали діти з Авдіївки. Цими поробками вони привітають ровесників зі Сходу із Днем Соборності. Хлопчика, який того року до нас приїжджав, він був дуже товариським, він був дуже веселим, дуже цікавим, дуже багато чого розповідав нам про як він живе. Якщо чесно, трошки видалося його жалко із-за того, що вони живуть не так, як ми, і я хочу з чистим серцем йому це зробити, щоб він згадував і надіюся, що все буде добре, що буде мир над головою. Я виготовляю цю листівку хлопчику Сашку. Він приїжджав до мене додому в гості, я з ним спілкувався, грався, гуляв. Майстер-клас вітальних листівок зініціювала Рівненська просвіта спільно з міським управлінням освіти. До виготовлення листівок загалом долучили 60 учнів з усіх рівненських шкіл. І така ж кількість дітей в Авдіївці поштою отримують вітання. Зараз проходить майстер-клас. Перша група дітей – 20 чоловік, на другу годину у нас буде друга група, і на третю годину відповідно інша. Вже є домовленість з відділом освіти Авдіївським про те, що вони їх отримують, і так само урочисто передадуть, всі долучилися, тому що їм цікаво, і вони підтримують зв'язки. Кожну готову листівку діти доповнюють адресними побажаннями. Анна Сергійчук запевняє, що її вітання для ровесниці зі Сходу буде несподіванкою. Я їй побажала, щоб вона не падала духом і щоб просто була щасливою. Це їй буде на згадку про те, що вона колись побувала в моїй сім'ї. І наостанок, коли вона вже уїжджала, ми запропонували, щоб колись, коли все буде мирно, щоб вона приїхала до нас в гості вже зі всією своєю родиною. Зі слів Людмили Грекул, вітання у Авдіївці мають отримати завтра по обіді. Валентина Гордич, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.
Сьогодні у Рівному демонтували новорічну ялинку на Майдані Незалежності. Спершу працівники тресту зеленого господарства познімали прикраси. Частину з них відвезли на зберігання до наступного нового року. Світлові гірлянди зняли працівники міськ світла. Як розповів начальник дільниці благоустрою тресту зеленого господарства Андрій Гринюк, ялинку розріжуть на частини. Гілля утилізують, а стовбур розпиляють на дошки. Зрізається верхушка, потім зрізається остальна вся частина. Гілля йде на утилізацію. Деревина, яка, будемо дивитися, буде придатна для виготовлення якоїсь порізки доски, виготовимо досочки, будуть рейки на місто. Складних моментів особо таких немає. То, що коли при порізці, то що багато дуже задіяно всякої гілля, цвяхів, яке трошки утрудняє роботу, а так, в принципі, проблем таких немає великих. На цю хвилину це усі новини. Більше дивіться і читайте на нашому сайті та на сторінці UA Рівне у Facebook. А також пишіть нам свої новини на Viber і Telegram. Номер ви бачите на ваших екранах. Гарного вам вечора!